Пані та панове, вітаю! Сьогодні 17 травня, і я вирішив показати стан винограднику на сьогоднішній день. Зараз коротенько пройдемося по рядам і подивимося на загальний стан розвитку рослин. Між першою та другою підкормкою по листу перед цвітінням залили виноградник та дали комплексні мікродобрива. На цьому відео буде три виноградники, три наших ділянки. У нас починає накрапати невеличкий дощик. Обіцяли його з 8 вечора до часу дня сильної зливи. А як воно буде насправді, побачимо. І ось моя любима, як я люблю казати, аномальна зона, де в нас супісок і виноград дозріває днів на 10, на 14 раніше терміну від основного винограднику. А зараз плавно перемістимося на інші наші ділянки. Інша наша ділянка, і ось так виглядає на ній Юпітер. Кишмиш. Дві зони буде плодоношення. І ось так він на горі заведений. Вже зроблено проломку. Приблизно через 2-3 узла зроблена проломка. Ось так виглядає виноград на шпалері зі свисаючим приростом. Зараз пройдемося майже в кінець ряду і там подивимося на кишмиш Юпітер, який росте на каліфорнійській пірголі. Ось так виглядає на двох плоскосній шпалері виноград. Пагони наразі десь довжиною на кожному сорті по-різному. Від 5 сантиметрів і більше 50. Між виноградом, де в нас була полуниця, ми її убрали, завезли перегній, перефрезерували та будемо робити нові бугри. Ось так виглядає кишмиш Юпітер на каліфорнійській пірголі. Це ось маточник полуниці, сорт Монтерей. Вже поставили стаканчики для майбутнього їхнього перенесення на цю ділянку. Кишмиш Юпітер на каліфорнійській перголі зараз трошки відстає
від бесідки десь днів, мабуть, на 5. Але з часом, коли температура підвищиться, то він перегоне кишмиші Пітер на бесідки. А от і перша полуниця на маточники. В цілому ми прибирали ягоди, але бувало залишали пару цитоносів на маточники, щоб можна було поласувати її своєю полуницею. Ця полуниця не вкривалася агроволокном. І от уже перші результати є. А на іншій ділянці, де полуниця вкривалася агроволокном, там уже неділю назад були перші полуниці. А зараз ми підійдемо до куща, який є самий прогресивний на всіх трьох ділянках. Це золота королева. На ній лози десь приблизно сантиметрів по 70, по 80 довжиною вже. Це один з самих ранніх сортів винограду на наших ділянках. Він дозріває в 18-му році. Перша зрізка була 20 липня, а в 19-му році в кінці липня перша зрізка була. І от поруч росте інший сорт. Різниця вражає. Цей ледь-ледь дотягує до першої проволоки для підв'язки. А цей вже, золота королева, вже перемахнула. І майже доходить до другої проволоки, до третьої проволоки. А зараз для вас, шановні глядачі, буде невеличкий лайфхак. Для такого сорту, як чорний палець, він же Альонушка, він же Блекфінгер. Ось розглянемо на прикладі. Всі основні почки, майже всі, відсотки, мабуть, 90-85, десь приблизно, основні почки були холості, після чого ми їх обламали і постріляли запасні. І майже кожна запасна почка на цьому сорті з гронами. Подекуди лише зустрічається пагін, який без грони. А так майже всі з гронами. Тобто ситуація протилежна від основних бруньок, які були зламані. Отакий от невеличкий лайфхак. А ось так виглядає інша ділянка з другого поверху. А ось так виглядають полуниці вже з ближнього ракурсу, на яких теж було процентів 80 цитоносів прибрано. А ось так виглядає виноград на іншій ділянці. Тут було викорчовано два кущі. Це була в цьому році перша розкорчовка. Кущі посаджені в траншеї. І коренева система в таких траншеях ще більш розвинутіша, ніж в тих кущах, які посаджені в розумні ями. Або в ті, які п'ятка знаходилась на глибині 25 см. І один з кущів, третій кущ, ми розкинули десь приблизно на 7,5 метрів. Ось так це виглядає. Тобто він покриває відстань між цими кущами. Так що навантаження на нього буде досить суттєве. А це ось рукава, які були
сформовані на п'ятий рік. Цьому кущу в цьому році п'ятий рік. І товщина цього рукава десь приблизно сантиметрів 7-8 діаметрі. І ось такий стан винограду на іншій ділянці. Ось такі полуниці ростуть між рядами винограду. Ці ряди були вкриті агроволокном 23-м. Тут поставлені на полуницях проволока шістерка і на неї надіта капля, щоб ржава поверхня проволоки не терла об агроволокно і воно в цих місцях не рвалося. На цій ділянці посаджено сорт полуниць Альбіон. І не вистачило Альбіону, досадили Мурана. Ось так от зробили місце перехрестя Альбіону та Мурану. Це от ягідка Мурано. Зараз пройдемо і подивимося на стан ягід. От по ліву сторону у нас Альбіон. А по праву Мурано. Ось такі ягодки Мурано. Мурано відрізняється більш насиченим присмаком полуниць. А по ліву сторону Альбіон. І зараз перейдемо на ряд Монтерея. Цілий прольот. А оце ось посаджена полуниця Монтерей. Ось такий вона має вигляд. Потрібно вже проходити знову чистити частково старі листи. І ось такий стан винограду.